В Ужгородському міськрайонному суді сьогодні обирали запобіжні заходи двом підозрюваним у розтраті бюджетних коштів Івановецької ОТГ у розмірі півмільйона гривень. За версією поліції, привласнювали вони їх під час виконання будівельних робіт. Перше засідання відбулося над директором однієї з будівельних фірм Василем Маєвським. Прокурор у своїх доводах наголошував, що під час корупційних схем були підроблені документи, зокрема акти виконаних робіт, та були завищені об'єми робіт. Чинно був спільний злочинний план і злочинний вимог, але який мав на своїй меті заволодіння бюджетними коштами держави шляхом їх реалізації освоєння. Прокурор наполягав на триманні під вартою із можливістю внесення застави. Захисник, у свою чергу, на нічному домашньому арешті. Підозрюваний вказав на те, що має зарплату 5 тисяч гривень на місяць і сплатити великий розмір застави не зможе. Також доповнив, що всі кошти, які виділялися, освоїв. Проте суддя наголосив на тому, що ставити під сумнів висновки експерта, у якому зазначена сума нанесених збитків, не варто. Експерт, який дає висновки, він судовий експерт, який попереджається про кримінальну відповідальність. Задача довідомо неправдиву висновку. З чим його сумніватися у відповідності тих висновків сумнівно, так? Тому що він діє під загрозою кримінальної відповідальності. Заслухавши усі сторони, суд ухвалив. Взяти Маєвського сказав слідчий 605-604 року народження під варту негайно в залі суду. Встановити строк дії ухвали про тримання Маєвського слідчого під вартою до 23.02.2021 року включно. Визначити розмір застави в розмірі 230 розмір прожиткових мінімумів 15 осіб, що встановок складає 522 100 гривень. Одразу ж після завершення засідання розпочалося наступне, на якому також обирали запобіжний захід ще одному підозрюваному – Івану Косачу. Прокурор наголосив, що при виконанні робіт не використовувалися певні матеріали, а саме пісок, який був вказаний у документації. Це підтверджується експертизами. Вичі вказаний підозрюваний на 126 801 гривень було саме збитків. За його участі безпосередньо, так як з ним був укладений договір підряду. Окрім того, ще суду надав був висновок експерта з номером 39, де зазначено, що саме якраз на 126 801 тисяча. Приводу тут було основно, що було викладено брусчатку у влаштуванні під стиль та вимірювання шарів, основу з піску. Повинно було бути, проте піска не було, як зроблено було контрольний замір, який був у таблиці, саме піска, що не було. Після нарадчої кімнати суддя зачитав ухвалу. Взяти до Сіона Івановича 6.08.1977 року народження під варту негайно в залі суду. Встановити строк дії ухвали про тримання Сіона Івановича під вартою до 23.02.2021 року включно. Визначити розмір застави осіб, що складає 227 тисяч гривень. Обидва підозрюваних покинули залу суду у кайданках та взяті під варту. Нагадаємо, що корупційну схему її організатора та учасники викрили оперативники управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області. Слідчі обласної поліції за процесуального керівництва прокуратури. Про хід цієї справи будемо вас інформувати в наступних випусках новин.